Всім привіт, друзі! Це шоу-бізики, я Марина Донилюк-Єрмолаєва, і сьогодні ми розберемо стару нову гіпножабу. Це знову супермать та інстаграмниця, яка далі хоче робити сквірт між очі українським людям. Ну і, безумовно, далі заробляти на своїй українській аудиторії. Боже! Яке кончене! Це багатьом відома Таня Принткович. Та сама панянка, яка поїхала на Мальдіви зі своїм мужиком, а потім намагалася зробити вигляд, що тут нічого поганого немає. Як ви пам'ятаєте, зі своїм золотцем, зі своїм кукусиком вони розповідали людям, що нічого поганого не трапилося. І насправді люди, їхні читачі, їх не так зрозуміли. І що взагалі немає нічого дивного, коли твій мужик їде, типу, працювати до Варшави, а потім випадково опиняється на Мальдівах. Ну, знаєте, між Варшавою і Мальдівами усього 3 зупинки, так як на нашій маршрутці десь на Троєщині. Дякую всім, хто не хейтив, а прийшов з запитаннями або зі словами підтримки. Ну, такі ми не ідеальні люди. Інколи робимо помилки. Ну, а далі успішна пара всіх цих інфоциган, їх можна назвати сміливо інфоциганами, умудрилася пересваритися зі своїми підписниками, які дуже прямо, дуже часто у приват запитали, а що ж це за прудня. Про особливості цього скандалу є окремий випуск на цьому каналі, тому якщо дуже цікаво про передісторію, хто така Таня Принткович і її мужичок Андрій Гонковський, можете його переглянути чи освіжити пам'ять. Удивительно, божє привидіння. Ну і одразу поясню тим, хто обов'язково напише, а для чого це розбирати, для чого рекламувати цих блогерів. По-перше, це ніяка не реклама, адже Таня Принткович тривалий час сама себе позиціонувала як таку комунікаційницю, піарницю і шикарну продажницю. Але по факту вона виявилася нездатною ні піарницею, тому що не змогла проробити оцю свою кризову ситуацію і загалом нездатною на банальні слова вибачення. Уже який місяць Тетяна намагається видати із себе жертву і сумує лише за одним. За заробітками на своїй українській аудиторії. А, до речі, вона назвала у своєму цьому крайньому інтерв'ю, яке ми будемо розбирати суму, і вона немаленька. У мене взагалі до скандалу, у мене основний мій заробіток був реклама. Так. Тому що скільки ти заробляла за реклами? Давай так. 40, да, 40 та 100 тисяч доларів в місяць. Безумовно, ти будеш сумувати за такими заробітками і будеш лізти у цей інстаграмний двіж, як миш. Вау! Ну, тобто, 100 тисяч доларів – це грудень. Мурахи по штирі! І це найкращі, найбільш маржинальна історія, тому що ти 40, по факту 100 тисяч баксів. Дивись, одна реклама коштувала одне сторіс тисячу доларів. Вау! Мені цікаво, що в головах було тих людей, тих компаній, тих приватних бізнесів, які замовляли рекламу у таких нікчем. Ну тут же ж легко. Один пост коштує 3 тисячі доларів. У таких нікчем, які навіть не спромоглися за кілька місяців написати реальні і влучні слова вибачення. І ні, це не заздрощі. Прости, Боже, щоб я постила свою голу дупу в той інстаграм. Це просто констатація факту про те, які ж у нас інфлюенсери виросли у період 2016-2022 рік. В ці, так би мовити, золоті роки. Чому золоті роки? Коли не було великих таких потрясінь, ну, був ковід, але тим не менше реклама йшла, люди хотіли розважатися, і ніхто не думав про день майбутній і війну. Тож, де зараз знаходиться наша Танюша? Танюша зараз мешкає у Португалії, звісно, зі своїм любимим мужчиною. І знаєте, хочеться ж знову заробляти ці 40, 50 і 100 навіть тисяч доларів у місяць, тому вона пішла до іншої інфоциганки, яку звати Лєра Рума. Як вона підписана у себе в інстаграмі, коуч і спеціалістка по женським енергетикам. І там у цієї своєї новоспеченої подружки Таня Принткович вирішила поділитися стражданнями стосовно своєї втечі в Португалію. Як тобі Португалія? Це класна країна, яка нас приютила. Тому що, насправді, я ж людина, яка не планувала еміграцію. Ну, тобто, це останнє, про що я думала. Такі ж нужденні, такі нужденні, що куди ж там? У мене все класно в Україні. Ну, тобто, тим паче, там, з війною я переїхала з Києва в Тернопіль, це моє рідне місто, батьки поруч, там, не знаю, ми організували, до речі, це теж прикольно.
мої друзі, тобто наші друзі, наше ком'юніті, організували таку нашу мильну бульбашку. А оце дуже важливі слова, тому що в якийсь момент Таня Пранкович, яка, до речі, була більш-менш адекватною жінкою, колись закрилася у своїй бульбашці, бульбашці, очевидно, таких самих мажорів, і вони перестали відчувати, а чим же живе їхня аудиторія. Це, до речі, дуже слизька дорога для кожної людини, яка хоче бути інфлюенсером, незалежно з яку тему вона освоює. Андрій відкрив спортзали мій, наш друг відкриває ресторани, подруга відкрила магазин одягу, інші відкрили дитячі магазини. Ну, тобто, в нас була така бульбашка, ми навіть не ходили. Ми їздили, знаєш, в гості один до одного, потренувалися, пішли разом в заклади. Звісно, а після того, після от таких походеньок, навіть покатушок по гостям і подружкам, ти будеш хамити своїм підписницям. Як саме хамила Таня, можете подивитися у минулому відео. Ти з мережі нашого друга, і все. І тобто ми створили собі такий прикольний, комфортний, ну, не знаю, бульбашку. А зараз? Це виклик. Тому, друзі, головна порада мене, як людина, яка давно займалася піаром і серйозно займалася, ніколи не варто відриватися від своєї аудиторії. І якщо ти хочеш бути інфлюенсером, ну, зайди у якийсь магазин і подивися, скільки там коштує десяток яєць. І тут же наші дві новоспечені подружки, Таня і Лєра, знайшли причину оцих своїх страждань. І ні, друзі, це не власна жалюгідність, не власне, там невміння виправляти свої помилки, а це просто люди, просто ота сама аудиторія, яка раптово забула все хороше. Ну і взагалі, як нам розповідають ці дві подружки, Лєра і Таня, в кожної ж людини є якийсь стрьомний скандал. Тебе підтримали твої друзі і твоя команда, коли відбувся скандал. До речі, я була не в курсі навіть скандалу. Реально, я завжди зайнята бізнесом, і коли мені сказали, що там якийсь скандал, думаю, ну, боже мій, ну, скандали. До речі, що цікаво, ця новоспечена подружка так і не пояснила у цьому двогодинному інтерв'ю, а в чому ж суть цього скандалу. Що нам відповідає Танюша? Скандал, який скандал? А взагалі є публічні люди, які там десь високо, в яких немає скандалу? Немає. Святих людей немає, але люди вчаться вибачатися. І роблять це люди всі, ну, хіба що Дональд Трамп не робив, але тим не менше. І щойні вечір, як то кажуть. Ну, а тепер, друзі, дуже раджу вам ознайомитися із новими наративчиками, з якими, очевидно, будуть лізти потім невдовзі у публічний простір отакі інфлюенсери, співаки-втікачі і різноманітні мужчини, які поїхали із країни, скажімо так, тижня за три до початку повномасштабної. А таких, до речі, не бракує. Так от, друзі, що вони кажуть? Всі як під копірку, це вже, до речі, там почав говорити і Олександр Волошин, ще один такий блогер-нівеляшка, який тепер у нас імітує, що він біженець у Іспанії і показував, до речі, скріни своїх документів, що він там користується перевагами українського біженця в Іспанії. І тут у Танюші з Лєрою теж проскакують такі думки, мовляв, в Україні немає демократії. І немає ще свободи слова. А головне, в Україні живуть зараз дуже злі люди, дуже втомлені люди, і тому вони злі. І ці злі і втомлені люди дуже ненавидять успішних людей, які можуть поїхати зі своїм мужиком просто так, за волонтерськими ксивами відпочити на Мальдіви. Ти вважаєш, що в нас в світі зараз нема такої демократії, яка вона могла бути? Я не можу сказати взагалі там за свободи слова. Дівчатка, якщо вам бракує демократії і свободи слова в Україні, то можна не сидіти під пальмами на Піренейському полуострові, а приїжджати додому в Україну і будувати цю демократію і свободу слова разом. Тим паче, ви ж такі потужні інфлюенсерші могли б дуже серйозно докластися до розбудови свободи слова в Україні. Але ж ні, мабуть, не хочеться. За світ, от взагалі, так. Не за нашу країну. Знаєш, мені здається, просто через те, що насправді українці дуже втомлені зараз. А так як в мене аудиторія, по-перше, українська, моїх друзів більшості українська, будь-що може викликати їм, ну, не то, що негатив, їм може бути боляче і неприємно. Ну, звісно, ми всі дуже втомлені, тому що не їздили в романтичні рандеву, поїздки, турне на Мальдіви цей час. І ти можеш бути просто останньою краплею, і я впевнена, що ніхто просто не хотів цим бути. Тому що дійсно тема була така провокативна. Тобто я розумію, наприклад, там навіть я. Так яка тема? Назви хоч ти тему, якщо твоя подружка не може
пояснити, що це за тема в цьому замовному, явно замовному інтерв'ю. А я вже розумію, які теми я не можу піднімати, наприклад, в блозі, тому що ну дійсно це може когось образити. Раніше я була просто так. Я, знаєш, я могла, як не знаю, правду, матку, все підряд, я могла говорити на різні теми. Я могла казати, що, наприклад, там карма хвореньких дітей, це типу карма їхніх батьків, наприклад. Стоп. Це ляпає жінка, яка свій контент в інстаграмі розвивала як супермать про карму дітей хворих. Це на повному серйозі каже мати двох дітей. Я могла таким чином прям отак просто. І що, тобі люди казали? Я нарвалася на якийсь, ну, типу, певний негатив, але ну, типу, я не так прямо говорила. Ти бунтарка, як і я. Я бунтарка. Зараз ні, я зараз котик, я вважаю. Ти не бунтарка, ти очевидно тупа ТП. Можу сказати лише одне. Тетяні, справда, дуже пощастило, що її дві дитини, вони здорові, вони симпатичні. Очевидно, так звана карма її не торкнулася. Але, як то кажуть, ще не вечір. Але давайте зосередимо свою увагу на злих людей, які просто сидять і хейтять. Можливо, я теж ця зла людина. Плюс я ж довгий час я не говорила про те, що я в Португалії з точки зору безпеки. Твоїм дітям погрожували? Погрожували мені, погрожували дітям. Хто? Люди, просто люди. Вона, коли про тебе в день згадує 150 медіа і кажуть, який ти поганий. Ну, тобто, люди ж в більшості не розбираються. Так ти ж інфлюенсер, поясни людям притомно, в чому суть скандалу. Не бреши людям, не си їм в очі, не розповідай про те, що ти там волонтериш, тому ти маєш право їхати зі своїм мужиком призовного віку на Мальдіви. Це так, як в тебе був цей скандал за Хадат. Ніхто ж не гуглить. Вони почули, ну і... О, до речі, тут же Таня Принкович здає свою новоспечену подружку, що вона теж зашкварилася на якісь дуже специфічні теми. Все, плюс через те, що ми погано комунікували, ми взагалі не вийшли в комунікацію. А чому ж ви не вийшли в комунікацію, враховуючи, що раніше у Тетяни була ще і агенція, де вона займалася комунікацією та рекламою? Ти відчувала якусь несправедливість? Так, я відчувала величезну несправедливість, це найбільше, мабуть, боліло. Страшне. Вся країна переживає несправедливість з боку Російської Федерації, і лише Таня під пальмою в Португалії переживає несправедливість, особливо гостро за конструктивну критику. Увага за дуже конструктивну критику її підписників. Тому що я завжди з такою проактивною позицією, ми супер підтримували ЗСУ, ми донатили власні гроші. Скільки? З власних проєктів. Друзі, зараз вже 11-й рік війни загальної і 3-й рік повномасштабної війни з Російською Федерацією. Коли ти донатиш на ЗСУ, коли ти організовуєш збори, це не робить тобі ніякої індульгенції. Це ознака нормальної людини, людини, яка допомагає своїй країні. Це не якась індульгенція для відпущення ваших гріхів. В загальному разом, мабуть, з проектами, якимись донатами і лотереями, вже в загальному десь, мабуть, 5-6 мільйонів, а з власних проєктів десь біля 4. 5-6 мільйонів – не такі великі гроші в той момент, коли ти хизуєшся заробітками у 40, 50, а то і 100 тисяч доларів в місяць. Ну, тобто це просто, ми створювали проєкти, 50% рівно віддавали на ЗСУ. Це забули в один момент. Мені здається, що зі своїм бойфрендом вони ідеальна пара, вони знайшли одне одного. Вони віртуозно брешуть і вважають, що вони праві. Ну, а тепер, шановне товариство, просто буде розрив. Тут же ці дві панянки дають, до речі, рецепти, як же виходити з подібних ситуацій. Що ж нам порадить супермать і коуч женських енергій? Друзі, все просто. Бути як євреї. Що вони завжди разом. Прикольно. Якщо хтось образить якогось єврея, всім пута. Ти розумієш? Угу. Я б дуже хотіла, щоб в нашому середовищі люди більш любили один одного. Цікаво, а скільки інфлюенсерів саме ізраїльських повезли зі своїх мужиків і постили контент, сварилися зі своїми співвітчизниками в момент, коли зараз в Ізраїлі теж війна, своя війна. І захищали один одного. Мені здається, в цьому істина, ні? Так, я вважаю, що... Як євреї, вони ж взагалі-то повсюди. Повсюди, і вони дуже сильні, дуже вони дуже потужні. Насправді. Так розповідають, начебто, євреї насильно зв'язали Таню і її мужчину і вивезли насильно на ті Мальдіви. І далі продовження цього дуже класного рецепту. Виявляється, друзі, в світі є, значить, такі чи то масони, чи то ілюмінати, які просто оце
живуть і думають, як нагадати публічним людям. Особливо, якщо мова йде про українських інста-блогериць-супермамаш. Не знаю, організації, які так. роблять так, щоб зірки помилялися, потрапляли якісь так. маленькі скандали. Так, звичайно. Щоб після того, коли чорний вони... піар – це теж піар. Так. Дайте мені телефонний номер таких організацій. Так би мовити, зроблю на колишнього. Але... після того, коли вони попадуть в якусь дійсно... жопу, дупу, як ти казав. Дупу. Щоб це не сприймалося так критично. А через те, що ми були... ну... ні, щоб просто сказати, що ми були дураками, ми помилилися, вибачте нас, будь ласка, ну, попірдоліло нас від цих нереальних успіхів. Але ні, нам продовжують розповідати про якісь чорні сили, які очорнюють українських інстаблогериць. Так, ну, класним прикладом, тобто такою з громадською позицією, там завжди українська мова сильно допомагала, і це просто люди, ну, тобто ми їх розчарували. Так, ви розчарували, тому що Тетяна тривалий час продавала себе як таку супержінку, супермамашу, людину, яка пройшла перше розлучення, знайшла бойфренда, все в неї було класно, і так... ти підвела свою аудиторію, ти підвела тисячі людей, які слідкували за тобою. Але ми ж всі люди. 100%. Ми ж можемо помилятися. Так. Я вважаю, що треба вміти пробачати, тому що ми люди. Не можу це просто. Які українці злі? Ну, а далі всі-всі мої глядачі і ті, хто випадково зайшов на цей канал, буде розділ про мізогінію. Це на випадок, якщо хтось прийде і напише, що я дуже заздрю Тетяні, яка зараз сидить в Португалії і продає лубриканти. Таня і її нова подружка Лера пропонують жінкам, які потрапляють у подібні такі скандали і обсираються по саме не хочу, об'єднуватися у сестринства. І, безумовно, у цих сестринствах треба підтримувати одна одну. Адже, мовляв, зараз ера жінок, і взагалі, мабуть, всі ці панянки, ну, явно вони виросли на кінокомедіях нульових, де показували там сестринства, наприклад, ці погані дівчата з Рейчел МакАдамс. Але є одне але. Бути в якомусь сестринстві – це не означає сліпо підтримувати оце гівно, яке продукують дві бабиська з-під пальм у Португалії. Мені здається, правда в тому, щоб жінки один одного підтримували. 100%. Зараз ера жінок. Я це відчуваю, я це відчуваю. Друзі, а напишіть, хто хотів би доєднатися до цих панянок і стати таким членом групи Баунці. Що зараз ера жінок, підтримка, навчання, десь комусь допомогти проявитись, так. стати сильніше. Я вважаю, що жінки взагалі не повинні одну хейтити. 100%. Але... це найостанніше, що треба робити. Але, на жаль, не всі це розуміють. Не всі це зрозуміли, але я це зрозуміла. Зараз піду на сайт Gwyneth Paltrow і куплю там якусь свічку з ароматом вагіни. Чи то Лєри, чи то Тані. А для чого, друзі, був весь цей цирк? А просто Тані дуже сильно болить, що вона вже не піднімає по 40-50 штук баксів зі свого інстаграму. Який бізнес тобі приносить більше всього грошей? Запуски. Онлайн-продукти. Наразі. Друге місце. Зараз інстаграм. І що ж нам пропонують ці богині інстаграму? Понять і простіть. Хочу, щоб в нас була свобода слова. Це так важливо для людини. Шановні дівочки, не варто плутати свободу слова із свободою трендіти абсолютно все, що у ваших головах. Бо інколи там, ну, реально кал і тирс. Не казати те, що хочуть послухати мільйони, да? А щоб була свобода слова. І мені, коли я їхала до тебе, казали, що, блін, там же конфлікт. Ну, тут теж така пані, найрозумніше в ній це от оцей топік валахати, мабуть. А я кажу, друзі, а мені прикро, що люди так багато допомагали, реально. І вони зробили один малесенький, не в ту сторону, і все, бабац. А хто зараз заважає цим людям допомагати і пропрацьовувати той факап, який стався кілька місяців тому? Нічого не заважає. Просто, очевидно, немає бажання. Вони вже враги народу. Знову намагання зробити із себе таких показових жертв. А чому так? Чому так відбувається? Чому суспільству, аудиторії цих інстаблогериць нав'язують ці стереотипи, що все українське суспільство, воно надкушене, воно травмоване, воно неадекватне? А отже, нафіг
емоцій всіх цих емоційно надкушених українців, які щось там бубнять в своїх інтернетах і конструктивно критикують. Десь ми вже таке чули. Чи не в богині піару політичного Наталки Мосийчук? Цих людей після війни, людей емоційно надкушених. Таки да. Саме у Наталки. Ну, а наша ж Таня робила це інтерв'ю, до речі, у мало популярної цієї блогеріці, яка пішла тепер ще і ютубити. Тані, так болять всі ті гроші, які вона втратила в Інстаграмі, так болять втрати рекламних контрактів, що тепер вона торгує ділдо і стимуляторами геніталій. Які іграшки пробувала теть. Слухай, ну це ж, власне, з цього і почалося, що я перший раз спробувала вакуумний стимулятор. І, власне, це інтерв'ю було такою спробою прорекламувати хоч щось, щоб воно продавалося і можна було класно жити в Португалії. Клітора? Можна казати такі слова так, на ютубі? Так, можна, можна! Я зрозуміла, боже, це ж має бути в домі кожної жінки. І яка ж мораль цього інтерв'ю і чому ми розбираємо цю Тетяну Принкович? Тетяні Принкович, як людині, яка там набрала мільйон аудиторію в Інстаграмі, варто було найперше слідкувати за своїм головним гаджетом і стимулятором. А саме її бойфрендом, чи то чоловіком, чи то хезев, які в них там стосунки, Андрієм Гонковським. Другий момент – не хамити своїй аудиторії і не намагатися загазлайтити ту аудиторію, а також нав'язати тій аудиторії враження, що це люди тупі, а Таня – вона молодець. Чому ж звертати увагу на таких інфлюенсерів і їхню поведінку, коли вони потрапляють у скандали, важливо і корисно? Тому що всі ці гори-інфлюенсери, вони тестують нові моделі поведінки публічних людей. І якщо, знаєте, отакі історії будуть заходити всім цим людям, своїм підписникам, то їх підхоплять і інші, а потім ще й протягнуть, наприклад, в політичні історії. І далі всі всіх будуть газлайтити і говорити, що ви просто тупі, вас не вистачає мізку, просто в країні не хватає там демократії і свободи слова, ви всі тупі, а от я молодець. Далі це теж варто відмітити, що буквально нещодавно і Олександр Волошин, який вже втік до Іспанії, і Тетяна Принкович із Португалії показують, що амплуа жертви досі дуже популярне і юзабільне. Звертати увагу на таку поведінку інфлюенсерів, вихідців із Інстаграму дуже-дуже корисно, щоб потім всі ці люди не отримували, наприклад, державні контракти, підряди від Банкової на інтерв'ю про сексуальність тих чи інших фавориців Банкової і особисто Зеленського. Як це, наприклад, було у Аліни Шаманської та інших там панянок, які ведуть весілля. Тому таку поведінку важливо висміювати, критикувати, але конструктивно і пояснювати цим інфлюенсерам, де вони неправі, щоб, знаєте, не виникло так, як буквально було там в липні 2024 року, коли низка гори-інфлюенсерів вилізла і почала накачувати політичну сферу тезами про те, що срочно надо мирное небо над головой ребенка, давайте йти абсолютно на підписання капітулянських угод із Російською Федерацією. Було ж таке? Було. А важливий урок, який має винести із таких гори-інфлюенсерів саме українська аудиторія, це те, що ми самі створюємо собі кумирів. І завжди, створюючи таких інфлюенсерів, кумирів, даючи їм можливості прекрасних заробітків, треба завжди пам'ятати, у яких монстрів вони перетворюються, коли отримують славу, пізнаваність і дуже багато кешу. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таких інфлюенсерів із Інстаграму. Обіцяю, що у нас буде наступна тема уже політична, тому що мені ці голодупі інфлюенсерів вже трошки приїлися, але їх важливо було розібрати. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Тетяну Принкович і її кейс, чи пропрацювала вона його. Підписуйтесь на канал Шоубісики. Якщо у вас є змога і бажання, ставайте спонсором чи патреоном цього каналу. І велике сердечко для всіх, хто дивився цей контент.